Психологічна підтримка. У Франківському драмтеатрі відкрили кабінет емоційної допомоги. Тут щодня людей приймає двоє фахівців з Києва. За професійною підтримкою, кажуть, звертаються люди, які відчувають тривогу, агресію, апатію чи пригніченість. І впоратися з цим самі не можуть. У чому ми допомагаємо? По-перше, це стрес, тому що у нас от зараз є біженці, люди, які тільки що приїхали з Харкова, з Києва, і це люди, які ще, ну, вони тілом вже тут, але свідомість ще на війні. І вони дуже потребують допомоги, щоб привести себе до ладу, щоб заспокоїтися, щоб зняти стрес і почати діяти для себе, для близьких більш продуктивно. Багато людей, які опинилися зараз у безпеці, відчувають ту провину, що мені зараз добре, а їм там погано, і я не можу нічого з цим вдіяти. Крім того, у театрі проводять ще й арт-терапії для дітей, які через війну покинули свої домівки в інших містах України. Кожного дня на заняття приходить школярка з Ірпеня Аміна. До війни дівчинка займалася малюванням. Зараз вона разом з мамою та братом живе у драмтеатрі. Тож вирішила розвивати свої хобі вже на новому місці. Ми розлікаємося різними способами. У нас тут є лепка, ми можемо тут рисувати, різні інші заняття. Я люблю рисувати, мені подобаються тут люди, тут дуже комфортно і уютно. Такі арт-терапії для дітей проводять професійні актори та психологи. Кажуть, малеча, як ніхто, відчуває всі страхи та переживання батьків. А мистецтво допомагає їм відволіктися та адаптуватися до нових умов. Дітки в нас сьогодні малювали, в них була акторська майстерність, пантоміма, пластика, музикою будемо займатися. Я розумію, що вони бачать, як батьки хвилюються, як мами плачуть, і їх треба відволікти від цього. І ця творчість їм допомагає. Є дві групи. Від 5 до 7-8 років десь 6-7 діток, і від 9 до 13-14 років десь там 5-6 також діток. Проконсультуватися з психологами можна з 12 до 18 години у театрі чи онлайн. Арт-терапія для дітей проводять щодня з 12 до 14 години. Усі заняття безкоштовні. Люся Грибик, Віталій Маглатій, телеканал 402.